Як добре, що наша Україна завжди була багата обдарованими учнями. Дуже приємно і дуже цікаво працювати з такими обдарованими учнями, як Владимир. Мені пощастило бути вчителем цього учня, і не тільки вчителем, а ще й класним керівником. Тому хотілося б подякувати йому за його плідну працю, за його цікаві запитання, за його завжди чому, за його завжди не факт, за те, що він може доводити власну думку, і хотілося б, щоб в нашій Україні завжди підтримували таку талановиту молодь. Тому велика-велика подяка. Дякую. Я порадив би учням, які дійсно хочуть перемагати і щось здобувати в таких галузях, як математика та фізика, і в любих точних науках не боятися переспрашувати, якщо ти щось не зрозумів. Тому що коли ти щось не знаєш, ти його не знаєш до кінця життя. А так ти, і навіть якщо тобі стидно, то це таке временне чувство, і воно прийде через там минуту-дві. На даний момент я маю в своїх планах поступити в Харків на авіаінженера, на інженера космічних та самолітних двигунів. Ми розуміємо, що ми будемо навчатися зовсім в нових умовах. Як зараз говорять, це вже буде напівдистанційне, напівучне навчання. І ось нам головне не загубити талановитих дітей в цих умовах. Тобто докласти всіх зусиль для того, щоб кожна дитина змогла виявити свої обдарування, розкритися, розкрити свої таланти. І ось сьогодні я представляю Аню, яка дійсно є універсальною особистістю, тому що вона полюбляє математику. Вона постійно перемагає у міських олімпіадах з правознавства, а ще вона чудова художниця, яку вже знають навіть за кордоном. Я брала участь в олімпіаді з історії правознавства, яких зайняла призові місця. Потім поїхала на обласну олімпіаду і з правознавства зайняла третє місце. Також я брала участь в багатьох конкурсах з малювання і навіть за кордоном, в Німеччині, в Франції, і там також займала призові місця. Просто малювала картини, потім або їх відправляли поштою, або просто фотографували їх і відправляли, ці фотографії відправляли. І так їх оцінювали і потім присилали грамоти. В основному для конкурсу є якась тема конкретна, і тоді я вибираю, що буду саме малювати. А якщо немає теми, або в мене вже є якась намальована картина, або вчитель мені пропонує, що саме намалювати, бо я сама вибираю те, що я хочу намалювати. Які ти подавала на конкурс, що саме там зображено? Було море, натюрморти, пейзажі. Деякі портрети. Тебе є та, яка найближча, найдорожче серце, як то кажуть? Думаю, море. Саме море, я була його, її довго малювала, але вона вийшла найкраще. Від імені адміністрації лідера, від імені Гнідойської Анатоліївни, учителя правознавства Царенко Ольги Анатоліївни і від себе особисто як класний керівник, Анічко, я дуже вдячна за те, що ти в нас є, за те, що за твій талант, за твою працелюбність і за твою скромність. І вручаємо похвальну грамоту Ковтун Анні Володимирівні за високі досягнення у навчанні, вона відмінничка наша, і за третє місце третього обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства. Дякуємо.